Темп, динаміка, ваші запитання – це найголовніше, і ви отримаєте на них відповіді. Тим більше, що сьогодні гостем великого інтерв'ю є людина, яка завжди говорить те, що вона думає. Це Андрій Лозовий, народний депутат України, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Андрій, доброго вечора. Доброго вечора, Світлана. Добрий вечір, дорогі глядачі. Я хотів би ще особливий добрий вечір передати колезі і другу Георгію Логвинському. У нього сьогодні день народження. Дорогий Гарік, щастя тобі, здоров'я, радості, хороших, добрих, щирих людей поряд, щоб ми разом зробили Україну сильною, такою, щоб наші діти, внуки не лише гордилися. Приєднуємося до цих привітань. Сподіваємося, що почув або принаймні передадуть це привітання. Андрій, оскільки ви перший раз нас у такому форматі, так я поясню, що от дивіться, у нас є дівчата, це не просто дівчата. А я дивлюсь вашу програму, я знаю. Я навіть побіжався, що мене не запрошують. Вони приймають фікс. Треба було раніше просто сказати свою образу. Були б уже тут в ефірі. Фіксують запитання, на принтері вони виходять. І я нагадаю, можливо, тим, хто так випадково увімкнув, так і залишився на телеканалі News One 0800-2010-0800-2070. Телефонуйте, ставте запитання, і Андрій даватиме відповідь. Звичайно, що будуть і мої запитання, але все ж таки надаю перевагу глядачам, оскільки анонсували вже, бач, оскільки багато дивитися. О, Вадим Київ. Чи можуть бути зараз якісь політичні репресії проти Олега Ляшка? Звичайно, що значить можуть? Вони відбуваються. Наш лідер Олег Ляшко, Ігор Мосійчук, я, Дмитро Лінько, Сергій Рибалка, Сергій Скуратовський, Андрій Артеменко. Багато членів нашої команди на місцях, постійний тиск, постійні допити. Завтра йдемо на допити, мене і Олега Ляшка викликають на другу годину на Борисоглібську, 18. Я був би вдячний тим людям, які прийдуть підтримати. І, до речі, я помітив дуже цікаву тенденцію. Чим активніше ми включаємося в процес захисту інших репресованих, тим жорстче репресують нас. Менше з тим нас не ламає. Я сюди приїхав фактично одразу з суду. 4 години був на суді Віти за вирухи Андрія Романюка і Євгенія Кошелюка. Я коли спитав всіх присутніх, судді, журналістів, громадських активістів, правозахисників, а чи вірите ви, що ці діти когось били? Ніхто не сказав так. Коли я спитав, чи вірите ви, що ці діти могли своє життя віддати за цю країну і довели це на Майдані, довели це в зоні АТО, то чув голосне так лише. І теж ніхто не посмів сказати ні. Це жахливо, абсолютно по безпреділу. Суддя, оце Сломінський ресуд, головуюча суддя Ада Педенко була. Це суддя, яка, до речі, у 2011 році посадила Ігоря Мосійчука, Сергія Бевса і Володимира Шпару по справі васильківських терористів. Ця суддя зараз судить знов патріотів. І от геніально, просто цитую, ну там ясно, що оминаючи ряд світ. Вона дуже довга ухвала, дуже пафос, вона там говорить про те, чесно говорить суддя про те, що немає ніяких доказів, не опитаний жоден свідок, є презумпція невинуватості, але міра запобіжного заходу утримання під варто. Я думаю, що, мабуть, найбільша помилка, яку ми зробили після Майдану, точніше, те з того, що ми не зробили з того, що треба було. Треба було 10 суддів на лівій стороні Хрещатика повісити, 10 прокурорів на правій стороні. Я думаю, що прокурори і судді наближають той час, коли це виправиться. Радикально. Так само вчора, тут інакше не виходить. Настільки система працює на знищення людини, коли без хабаря, без вказівки звище суд теоретично не може бути чесним, що це вже не налазить на голову. І вчорашня ситуація в Оболонському райсуді, які заледве не спалили. Будемо зараз про це окремо говорити. Дуже багато запитань, треба, щоб так швидко. Добре? Ігор Київ, як ви ставитесь до заяв Савченко? Ну, так само, як до заяв Медведчука. Я думаю, що більшості людей розплющились очі. Я скажу відверто, я сам дуже довго, коли навіть були перші оці малахольно-ватні заяви, сподівався, що може, ну, думаю собі, да, надія, 2 роки тюрми, дуже важких умовах, до того війна, постійний тиск на психіку, а її дуже важко було оперувати великими об'ємами інформації. Тим паче, це будь-якій людині важко, а коли після таких стресів, тим більше. Я так перший час ще думав. Але потім стало зрозуміло, в мене, до речі, якраз по судах розплющились очі, коли вона не приїхала на суд до баті, до засновника Айдару, командира Валентіна Лихоліта, я зрозумів, що чітко троянською функцією вона тут займається від Кремля. Але щодо заяв, ну це ж на голову, вона вже несе таке, що це не налазить на голову. Ну, що я чесно кажу, що конкретно? Сказати, що Майдан і антимайдан мав одні й ті самі цінності. Я вам скажу, я зараз готую для прокуратури
матеріали певні по 18 лютого з власної ініціативи, тому що я знаю, що є, там є притомні слідчі, які намагаються хоч щось зробити. А я 18 лютого пам'ятаю хвилину у хвилину, я тоді я святкую день народження другий, бо тоді там чудом живий лишився, коли розганяли інститутську. Якщо Майдан і антимайдан мав одні й ті самі цінності, то я хочу нагадати, що я був свідком того 18 лютого, коли я в жодному випадку не виправдовую Беркут. Але коли Беркут дуже жорстоко розганяв людей, то він нікого не вбив. Вбивали тітушки, які йшли слідом за Беркутом, просто звіряче били людей бітами. Забили до смерті, в тому числі Антоніну Дворянець, який 62 роки, якої вже були внуки. Якова Яковича Зайка, депутата першого скликання, якщо я не помиляюсь, співавтора декларації про державний суверенітет, зупинилося серце від цієї штовханини, яку провокували тітушки, підганяючи бітами людей на барикаду, яка була на вулиці на самої гори, там, де метро Хрещатик, вихід на Інститутську, де була штовханина велика на барикаді. Я тоді завернув на Ольгінську, і, мабуть, можливо, завдячуючи цьому був живий, бо не міг швидко йти через травму ноги. Заяви Савченко щодо того, що треба просити. Я вчора записав на суді у добровольців Торнадо відповідь Руслана Онищенка, Миколи Цукура і Максима Глєбова, командирів і бійця Торнадо, які всі з Донеччини. Руслан Стореза, Цукур з Перевальська, Глєбов з самого Донецька. Вони попросили Савченко спочатку попросити вибачення у їхніх матерів. І всі її заяви, дивіться, насправді, щоб зрозуміти, для чого Савченко робить такі заяви, треба подивитись трошки глибше. Коли зараз багато... Можна я завершу, будь ласка? Коли зараз багато експертів, журналістів, політиків думають або говорять навіть публічно про те, що Савченко – троянський кінь Путіна, який використовується для того, щоб от ніби новий політичний лідер, підібрати голоси, водночас переконати частину населення в чомусь. Насправді ні. Там працюють дуже хитрі, дуже цинічні люди з колосальним досвідом. Сурков, Володін. От я дуже раджу там Михаїла Зигаря, колишнього головного редактора каналу «Дощ», почитати «Вся кремлівська рать», де він розкішно, дуже цікаво розписує всю цю кремлівську верхівку, всю цю вертикаль, зокрема, те, як вони медійно працюють. Це чіткий їх почерк. Вони розуміють, що Савченко себе політично похоронила. В принципі, вже воно зараз буде сипатися, той дутий рейтинг, і образ національної героїні вже втрачений в значній мірі. Водночас Савченко виконує для Кремля тут абсолютно іншу функцію. Яка базова задача взагалі московської дипломатії в цивілізованому світі? Доводити, начебто, конфлікт на Донбасі. Це не війна Росії проти України, це не окупація наших територій, там і відсіч українська. Вони намагаються москалі переконати весь світ в тому, що війна на Донбасі, попри російські фактори, це в першу чергу громадянська війна, це внутрішньоукраїнський конфлікт, це їхня базова задача. І Савченко нашими ж руками в значній мірі розкручена в Європі. Мені соромно, що ми голосували за її обрання від України поза квотою, до речі, Батьківщина пожаліла свою квоту і переконала нас, Юлія Володимирівна, проголосувати поза квотою. Ми всі підтримали, по-моєму, всі фракції і групи підтримали те, що Савченко поза квотою представляє Україну в парламентській асамблеї Ради Європи і з цієї високої трибуни говорить те, що їй пише чи то Сурков, чи то Володін. Чи то Медведчук погодивши. Це базова задача сьогодні. Андрій, довго говоримо вже про Савченко, так? Тут дуже багато запитань, глядачі будуть ображатися. Формат інший. Олена Кривий Ріг. Ляшко подав суд проти тарифів. Які зараз результати? В процесі, я думаю, що я завтра спеціально уточню. Я трошки іншими судами зайнятий зазвичай. Хоча тема тарифів для нашої партії в цілому вона важлива, тому що ми дуже багато їздимо, я в тому числі по райцентрах і селах, і ми знаємо, скільки... Давайте я спробую зараз уточнити в процесі. Я думаю... Але в процесі будемо відповідати на запитання. Я уточню, напишу в себе на Фейсбук завтра вранці. Петр Кіровоград. Чому ніхто не виконує головний закон України – Конституцію? А тому що ми маємо... Ну як, не виконують... Я вам наведу простий приклад, Петре, пане, я з вами згоден.
Нас зараз порушує Конституцію те, що в нас 1,5 мільйона пенсіонерів отримують пенсію, яка нижче прожиткового мінімуму. Ми вимагаємо підняти мінімальну пенсію, тому що це просто вже безпреділ абсолютно. Тому що ми не маємо владу, для яка хоче жити з політичною відповідальністю. Це проблема вищого вибачення, це проблема вищого керівництва держави. Риба гниє з голови. Тому гарант Конституції, так? Ну, гарант Конституції ложить на Конституцію, коли йому хочеться. Сергій... І міняє її під час війни. Сергій Клесів, як ви ставитеся до того, що ваш депутат обласної ради Васильєв причетний до незаконного видобутку бурштину? Це давній на Рівненщині фейк, який розганяється. Якби щось було, я думаю, що Васильєва вже точно посадили. Тобто це, якщо він живе в Клесові, це не значить, це ніякої нема доказової бази, я спеціально вивчу цю штуку. Це черговий приклад, коли нас намагаються вичорнити, полити брудом. Олександр Васильєв дуже достойний чоловік, серйозний волонтер, дуже багатьом бійцям допоміг. І недаремно люди якраз в Клесові, звідки начебто той Сергій. Хоча я думаю, що швидше це там з Рівного, з облдержадміністрації писали. І чого тоді Клесів Васильєва обирає, якщо він такий поганий, як на вашу думку? Галина, Кіровоградська область. Як ви вважаєте, у нас АТО чи гражданська війна? І нужен ли нам воєнний парад на День незалежності України? Дуже складне формулювання питання. Дивіться, у нас АТО... Ми його розділимо. Дивіться. У нас війна, але не громадянська. Війна України, війна Росії проти України. І військовий чи... парад, я вважаю особисто, що не на часі. Краще паради будемо проводити, паради доцільно на часі проводити там 13 червня в Маріуполі, 5 липня в Краматорську, 5, ну, тобто звільнені міста, я мрію про парад перемоги української в Донецьку, в Луганську, в Торезі, в Севастополі, в Сімферополі, в Ялті, в Євпаторії. Микола з Києва, коли у нас гречка буде коштувати, як колись? Коли ми навчимося вибирати, не тільки голосувати і вибирати, і не голосувати за гречку. Ой, ті люди, які продають свій голос за гречку, вони заслужили на такі ціни на гречку, на такі високі тарифи, на такі жалюгідні зарплати і пенсії. Артем Дніпродзержинський, як ви ставитеся до арешту Єфремова на 60 діб? Та не на 60, взагалі Єфремова, ідеальний варіант по затриманню Єфремова було б... ліквідація під час спроби втечі. Як ви ставитеся до тези, що кожен генпрокурор повинен обов'язково хоча б один раз заарештувати Олександра Єфремова? Шокін зганьбився абсолютно, арештувавши Єфремова і давши йому відпустити. Я думаю, я сподіваюся, що Луценка не буде у мові можливості, який би не був договорняк на Банковій, звільнити, там то великий суспільний резонанс. Я все-таки вірю і сподіваюся, може я наївна людина, що Єфремов сидіти. А з приводу оприлюдненої напередодні телефонної розмови, так, Сергієм Лещенко, між Юрієм Луценком і Ігорем Коломойським. Як можна це прокоментувати? Ну, як прокоментувати Луценко? Луценко хоче мати нормальні стосунки з олігархом Коломойським. Я думаю, в першу чергу через його медіаресурс, через канал 1+1. Коломойський вирішує якісь свої питання через лояльного генпрокурора. Андрій, а кому потрібен був цей викид інформації саме от в цей момент? Чесно, я не знаю. Я не розумію, як в прямому ефірі от можуть такі люди говорити. Хіба немає можливості якось спокійніше? Запитання конкретне з Полтави. А, до речі, щодо викид, а що зараз? Я думаю, це свіжа розмова. Я не вірю в заяви прокурора про те, що ні, вона що дала. Ні, що це було рік тому? Рік тому Коломойський коментував заяву Луценка, а в стилістиці це закушувати треба, тому я думаю, що це свіжа розмова. А чому як... Хоча чия короба вимичала? Лещенка всі бачили в ресторані БАУ на Кловському з Григорішиним. Але Юрій Луценко у нас генпрокурор, так, зараз є справа Єфремова, знову ж таки, і в цей час сходяться оці дві події. І, до речі, якщо в іншій країні, я кажу, тут була б дуже гостра реакція. А, ви маєте на увазі, що, можливо, десь воно пов'язане з тобою? Ні, просто якщо так факти, що воно йде, я просто запитую. Думаю, ні. Думаю, тут швидше внутрішні якісь... Внутрішньобаночна війна павуків на Банковій, і це хтось проти Луценка зробить, якраз оточення Порошенка проти Луценка руками Лещенка, якого всі знають, що всі заяви Лещенка – це заяви, зроблені за гроші. Можливо, це можливо, Григоришина ним влаштовує Луценка. Згадай, Григоришин дуже конфліктний по природі своїй. Згадайте, коли він фактично публічну війну почав з Лощинцем. Я не буду говорити, що я знаю, що всі заяви Лещенка зробили в такий спосіб. Я не думаю, що воно пов'язано з Єфремовим. Думаю, це внутрішня боротьба на Банковій. Андрій з Полтави. Конкретно, коли ви приїдете в Полтаву? В Полтаві був, ставши депутатом, зараз я вам скажу, 7 разів. Останній раз, якщо чесно, давно, минулого літа,
Я думаю, що в кінці місяця приїду. Сьогодні у вас Ігор Мосійчук, до речі, був. Олена Кривий Ріг, по яким критеріям Ляшко обирає членів своєї команди? У нього один принцип, він транслює на партійне будівництво принципів Лески по ділах судді. У нас є дуже багато прикладів, коли там люди, там, які там з ним дуже давно, люди, з якими в нього навіть можуть бути дружні стосунки, коли вони з команди уходять або не на якісь невисоких позиціях, тому що погано працюють, мало ефективні в роботі. Це я цей принцип абсолютно розділяю, коли сам когось запрошую в нашу команду, тому що має бути один критерій роботи – абсолютний соціальний ліфт. А Зінаїда Шахтарська, як ви ставитеся до беззаконня у Нацгвардії? Я не зрозумію, про що вона конкретно питає. Беззаконня у Нацгвардії? Беззаконня. Як би конкретний те, приклад? Що Нацгвардія творить на судах у добровольців, наприклад, це беззаконня, я вважаю, на це даються вказівки. Якщо це якась сепарша, яка звинувачує наших героїв на фронті в тому, там, що вони начебто мародерствують, гвалтують і все інше, я не буду коментувати ватні заяви, робити їм послугу. Тут просто не конкретизоване запитання, тому не будемо так до Зінаїди Шахтарська ставити. Це питання в стилі, що чому у телевізору є кнопки. Я думаю, швидше написала якась ватніця, щоб в черговий раз скомпрометувати. Дуже радикально, не знаю, що справді причини і мотиви цього запитання. Але якщо говорити конкретно про ситуацію, яка сталася вчора під Оболонським райсудом, так? Знаємо, що засідання у справі торнадо перенесено у нас на 9 серпня. І знову ж таки планується проводити його у закритому режимі. Вчора до першої ночі, беззаконня, у чому сталося беззаконня? Ми, звичайно, це транслювали наживо в ефірі. А сьогодні офіційно по факту... По факту інформація, що постраждало 15 нацгвардійців і 14 з Нацполіції. Так? Тому сьогодні навіть не змогли доставити до суду. А люди не постраждали. Я бачив людей затруєних газом, людей побитих, порізаних. З тих, які прийшли підтримати бійців, я особисто газом надихався, коли якраз вашу камеру затягав. Ми з колегами, з Мосійчуком, з Семеченко намагалися зробити коридор, провести пресу. Намагалися, проте не дали суду, так? Вже з другого разу дозволили пресу пустити. Є чітка позиція бійців «Торнадо». Командира Руслана Нищенка, якого я, до речі, до війни ще знаю, як достойного чоловіка. Є позиція їх захисту, є позиція наша, людей, які їх захищають, зокрема народних депутатів. Суди мають бути відкритими для преси. Підстав для закритого суду немає. Те, що там фігурують епізоди, де начебто ці бійці скоїли злочини сексуального характеру, що насправді повна шизофренія. І як тільки суди стануть відкритими, вони... Кримнуться зґвалтування, вбивство, викрадення мирних речей. Річ у тому, що вже ці епізоди пройдені, суд розглядає їх по-іншому. Але чому суди закриті? Суддя, дивіться, їх посадив, я це можу говорити, всієї відповідальності, їх посадив військовий прокурор Анатолій Матіос. Дев'ятка, голова Оболонського районного, чого їх судить саме Оболонський райсуд? Голова Оболонського райсуду, дев'ятка в нього прізвища, хоча йому більше підійшло прізвище шістерка. Це людина близька до Матіоса, за деякою інформацією кум, він особисто головуючий суддя, от якось так нібито випадково визначило електронний жереб, що саме голова суду має розглядати, саме той суддя, який близький до Матіоса. Там справа настільки шита білими нитками, що вона розвалилася, вони саме тому закривають. Вони саме тому нам зроблять все, щоб не допустити пресу на ці засідання. Давайте одне запитання від наших інтернет-користувачів, чи вони не образилися. Давайте от спершу почнемо. Світлана Чепіга, яке ваше ставлення до заяви Матіуса про відкритий суд? Сам це дуже цинічно, якраз співпало, що ми про це говорили. Ця заява сповнена цинізму. Якраз Матіус робить все, щоб судини добровольцями були закритими. Закритими від преси, закритими від громадськості. Тобто це коли парламентська більшість чинно розказує про боротьбу з корупцією і у Вінницькій уряді. Давайте друге подивимося вже, яке теж Світлана Чепі. А тут співпало питання, і, до речі, тут вона ще питає, яке ваше ставлення до заяви Матіуса про відкритий суд і безліч доказів мародерства «Торнадо»? Шкода, як людям не соромно писати? Помилок 15. Відкритій? Так, жах просто цей. Андрій, то немає значення. Щодо нібито мародерства. Ти розумієш, що кожен справді має право до свою думку. Так, щодо нібито мародерства «Торнадо» жодний епізод не доведений. Лідія Ніколаєв, як ви відноситесь к українському? Ой, можна я відповім? Дуже цікаве питання, вибачте. Це було в ефірі. Ірина Беженару пише, чи подав на вас суд Мельничук за необґрунтовані звинувачення щодо нападу на автомобіль Лихоліта? Чи звинувачення обґрунтовані вирішить суд? Це говорив про це Мельничук у вас на ефірі. Ірина із Києва, чи отримали ви повістку в суд від Мельничука?
Ні, він досі не подав. А що він скаже? Я всю правду про нього скажу. Нема ніякої повістки, Мельничук в черговий раз збрехав. Лидия Николаевна, как вы относитесь к украинскому чуду? Как только депутат попадает в СИЗО, болеет, выходит здоров. Я бы разделил бы тут, тут есть другие истории, потому что, например, та ж, те, что Игорь Мосійчук, он не резко захворел, он был период между двумя операциями, людину цинично надо закрыли. А когда там, например, Рудьковский на инвалидном возику симулировал так, чтобы было видно, это совсем другая история. То есть я бы не ставил бы все. Конкретно одна історія, яку я знаю, Ігор Мосійчук насправді має, він шістьма виразками вийшов, це просто звірство. І могли, ну, посадіть уже людину, який другий час. А йому зробили одну операцію, вирізали частину шлунка, тому була потреба. Мала бути друга операція, період підготовки до операції був, його заарештували. Потім, коли ми добилися, що він пройшов незалежний медогляд прямо у суді, в апеляційному суді міста Києва, його госпіталізували, але в лікарні БСП не було фахівців, при всій повазі. Там святі люди працюють, це дуже важка робота. Відім всіх бомжів, всіх порізаних. Я коли сюди сам потрапив, це, ну, тим людям треба руки цілувати, лікарям, які там працюють. Менше з тим, в лікарні БСП, чесно сказав, у нас немає фахівця. Ми просили, щоб допустили фахівців з інституту Шалімова, де Мосійчук проходив, йому була проведена перша операція. Їх не допустили, і він зміг провести другу потрібну операцію, тільки коли вже закінчився термін утримання під вартою. Через це сьогодні має 6 виразок, і на все життя там йому дуже багато речей не можна дати. Єлена Кривий Рог, чому, коли рішаються второстепенні питання в Раді, це нікого не розстраює, а коли тарифи, одразу піар? Ну чого тарифи піар? А для кого піар? Дивіться. Нас руки не скуті посадами. Ну, зокрема, в коаліції так само кажуть, що ви піаритеся на цьому питанні, що ви не даєте працювати в Верховній Раді. Що ви то блокували, а потім влаштували сидячий протест. У мене от один висновок з півтора роки в парламенті. Все, що правильно заявляє, все скажуть, що піар. Все, що правильно робиш, або популізм. Ні, все, що правильно робиш, піар. Все, що правильно говориш, популізм. Вже насправді, до речі, в західній термінології слово популізм не має негативного забарвлення. Дивіться, ми щиро, ми багато їздимо по райцентрах, по селах, ми бачимо, як люди живуть. Ми вивчили тему і розуміємо, що тарифи необґрунтовано високі. Про те, що люди такі тарифи платити просто не зможуть. Ця ситуація хитає з тарифами, вона хитає державу не менше, ніж Путін. Тому що, коли людям нічим буде платити, нас осінню можуть початися бунти. Якщо уряд Вінницьких не схаменеться, не знизить тарифи, чого ми вимагаємо, то їх люди на вилах винесуть так само, як винесе Януковича і регіоналівську банку. А можна я вам допомагати буду? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Отак. А то буде ловкость рук і нікому ще не стоїть. Я витягую, давайте будь-який, точно відповідаю. Леонід Харисович, що дав Майдан, якщо було стільки жертв? Майдан дав розуміння того, що прокинулася українська нація. Як те, що коли почались події на Грушевську, як птаха Фенікс, у вогнях відродилась українська повстанча армія, яка потім різними батальйонами поїхала на схід боронити Україну. Я б не списував би наслідки того жахіття економічного, геополітичного для України за останні 2 роки на Майдан. Проблема в тому, що після Майдану ми не зробили правильний вибір, в першу чергу, на президентських виборах. І коли самі люди дозволили, я в даному випадку не кажу, що я не голосував ні за Порошенка, ні за БПП, ні за Народний фронт. Коли люди дозволили на крові героїв війни і революції дорватися до влади цинічним баригам, які країну просто розграбовували, і під час війни це взагалі мародерство, коли люди після того, як пролилися ріки крові на Майдані, на Грушевському, на Інститутській, в Маріїнському парку, в Криму, на Донбасі, після того люди продають свій голос, своє право вибору, дане Богом, за пайок на 59 гривень чи за там 200 гривень медичної карточки. Андрій, але на президентських виборах було абсолютно щире голосування. Люди, я ж кажу, надали великий кредит довіри, всі в це повірили. Це, може, ще гірше, чи підкуп. Коли людей масовий психоз, прийде Порошенко, закінчиться війна, будемо нормально жити. І навіть не читають його біографії. Навіть не читають, що він при кожній владі завжди тримав провладну позицію і завжди мав за рідкими, дуже короткими винятками якусь високу посаду. Він міністр економіки в уряді
Азарова при Януковичі. Він міністр закордонних справ раніше в уряді останньому Тимошенко. Він завжди займав якусь високу позицію і завжди наживався, використовував їх для того, щоб розвивати свій бізнес. Ми зараз підемо на рекламу. 4 хвилини. Не перемикайтеся, потім повернемося, продовжимо відповідати на ваші запитання. Дочекайтеся. Велике інтерв'ю на Ньюзвані. Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Продовжуйте відповідати на ваші запитання. Зараз ми будемо більш динамічно. Андрію, відриваємося від телефону. Дуже багато звернень. Давай в режимі бліцу будемо. Так, добре? А? Домовились. Георгій Конотоп, в якій країні живуть наші депутати, вони оторвані від міра сього? Це більшості депутатів стосується, але наша команда працює. Ви завтра запрошую вас до Генпрокуратури, де ми будемо з Олегом Ляшком. Не дуже таке собі запрошення, я б сказала, до Генпрокуратури. Олександр Миколаївський. Ну, як ми тут, нема куди запросити, кожен день вже запрошують. А скільки ще потрібно вбитих, щоб був мир на Донбасі? Треба нормальна влада, бо інакше буде отака і далі законсервована історія, коли кожен день приїжджають 200, яких ніхто не верне їхнім матерям, дітям, друзям, а порошенківська дипломатія здаватиме все далі москалям. Владимир Киев, когда будут по Іловайську наказаны начальник Генштаба и министр обороны? Коли поміняється влада в Україні. Гелетей сьогодні, тодішній міністр оборони, очолює УДО, управління Держохорони, яке перетворив фактично приватну охоронну структуру Порошенка. Світлана Полтава, ви вибираєте мир з Росії или війну до останнього українця? Мир після перемоги над москалями і повернення українських територій. Георгій Конотоп, скільки коштує буханка чорного київського хліба? 6 гривень. Це цікаве запитання, я його залишу. Ні, до речі, такий чорний простий хліб смачніший, ніж бородинський. Старий хліба краще багато не їсти. Марія Харьков, вважаєте ли ви, що після Майдану стало жити краще? Не пора ли привлечь лідерів Майдану за ті обіцяння, які вони давали? А лідерів Майдану це ви кого? Якщо про Яценюка, тягни Бог, Майдан відбувся, революція завершилася до кінця не по їх волі, а всупереч їй. Вони до останнього вели переговори з Януковичем, в них був в якійсь мірі політичний торг, а те, що люди їх потім вибрали. Ну, Яценюк був прем'єр-міністр не через те, що він на Майдані, а через те, що люди проголосували за Народний фронт. Олександр Київ, результати Майдану, лично вам стало жити краще? Ні, гірше стало, але про Майдан не шкодую. І дуже горжусь тими днями. І якби не жертви, які тоді були, краще дні життя були. Вікторія Харьков, якщо ми, рождені в СССР, на що теж треба уничтожити з цими пенсіями? Приходиться жити на 1 долар в день. Ну, вам щось одні ватники пишуть. Я теж народився ще в Радянському Союзі. Насправді, більшість людей, які ностальгують за Радянський Союз, ностальгують не за той державою терориста, а ностальгують за своєю молодістю. Тут ще трансформація з тим, що відбувається сьогодні з стандартами, що людям доводиться виживати на 1 долар у день. І екстраполюють цю ситуацію на весь законодавчий орган, Верховну Раду. Так само, нехай, як і на виконавчу владу, на уряд, і на все інше. Я розумію, що багато людей думає, що всі депутати сволочі. Це вам уряд Вінницький, Гройсмана, Порошенка робить такі пенсії, попередній уряд. Олександр Волинь, що означає роздача вил перед виборами на Волині? Роздавав на Волині їх Сергій Була, наш кандидат. Як агітпродукцію, по суті, ну вилами ж теж не може бути підкуп. Але люди приймали дуже тепло, я бачу, як жіночка старша бере, як сам Ляшко подарив. Я хотів подякувати колезі, голові тепер Волинської облорганізації партії Сергію Булі за те, що... Це запитання я сама не можу прочитати, ну просто... Олена Кривий Ріг, коли принесете в кабінет Розенка-Кізяки? Я думаю, що Розенко, поки ми їх донесемо, і Розенко вилетить з кабінету під копняки, тому що ці заяви не тільки Розенка, а й Реви, міністра Вінницького соцполітики, про те, що там треба відмовляти селянам від газу, ну це просто вже психіатрія. Ну кажуть, що невірно розтлумачили саме ці слова. Павел Краматорск, чому у РПЛ низький рівень підтримки на Донбасі? На жаль, сила російської пропаганди, яка десятки років промивала там людям голову, нам її дуже важко перебити.
Хоча не скрізь. Луганська область, Луганські області і райони дуже добре з нас проголосували. Наприклад, Новоайдарський район більше 30% проголосували за радикальну партію на місцевих оцих виборах в райради. А Людмила Запорожжя, як ви відноситесь до слухам о готовящемся воєнному перевороті? Я не вірю в це. Лідія Кропивницький, коли будуть розкуркулювати наших олігархів? Коли ми матимемо владу незалежно від них. Тобто сьогодні по факту один з олігархів керує державою, інші олігархи мусять з ним про щось домовлятися. Він може віджати в одного олігарха, віддати іншому. Тому обирати потрібно президентом не бізнесмена. В Ляшка бізнесу немає, ви знаєте, тому я свій вибір зробив вже давно. Євген Маріуполь, хто ці люди, які дали покази проти торнадівців? Ці люди дали, я думаю, ці покази давалися під тиском. Особисто справа торнадівця – це розправа головного військового прокурора України Анатолія Матіосана. Петр Николаев, ви всерйоз думаєте побідити Росію? Скільки нужно ще убитих, щоб заключити мир? Провокативне питання. Ну, звичайно, реально. Насправді, тут питання, Україна має нарощувати свій чисто силовий сценарій, зрозуміло, ми втратили той час, коли Донбас можна було повністю повернути силовим шляхом по дурості Генштабу, по дурості Міноборони, по дурості президента, який ними керує. Зараз треба розвивати свою міць і воювати на кількох фронтах. Не тільки на безпосередньо військову, а й це інформаційна війна, це економічний розвиток держави. Бо чим сильніша Україна економічна, тим слабша буде Росія, їм важче буде з нами воювати. І міжнародний дипломатичний фронт, який не менш важливий. Ірина Дніпр, що для вас свобода? Можна довше відповідати? Там, а можна коротко? Я дуже багато думав над цим, і мені складно сформулювати коротко. Свобода – це коли, якщо про ситуацію життя, виключити телефон, зупинитись десь там серед, в мене багато відряджень, зупинитись серед траси десь у лісі чи в полі, викинути телефон, краще, щоб не було зв'язок десь, як в Карпатах. От я, до речі, вирішив після останньої поїздки на Західну Україну, ми з колегами, з Василем Мельченком, з Ігорем Мосійчуком проїхали Рівненську, мою область, Волинську і Львівську, то я вирішив, що якщо мене оголосять в розшук, то я не буду тікати за кордон, я поїду до Парасюка додому, тому що там Інтерпол не знайде, в гори, на Жовківщину. Десь в горах чи в полі пройтися босоніж, ні про що не думати. Артем Дніпродзержинськ, як сприймаєте домовленість між Україною та Росією на вивезення переробленого ядерного палива? То це жахливо, це принизливо для держави. Якби, я багато разів про це говорю, якби не та помилка катастрофічна, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, цієї війни б не було. Це вже очевидно для всіх. Тетяна Одеса, змінили об'єми літньої субсидії 8 разів менше, ніж за аналогічний період минулого року. Що робити? Тарифи вже ростуть. Ну, я ще просто проанонсую, що завтра ці запитання... Бачите, підтверджую це те, що ми кажемо постійно, про те, що люди просто не зможуть оплатити оці здивницькі драконові тарифи, які їм дає влада блоку панамських патріотів. Ну, я ще проанонсую, всі ці запитання конкретно ви зможете завтра адресувати. У великому інтерв'ю буде Павло Розенко. Тож і про субсидії, про те, коли буде скасовано податок на пенсії працюючим пенсіонерам, зможете поставити і вже отримуєте конкретну відповідь від урядовця. Але от насправді, про те, що у нас залишився податок на пенсії для працюючих пенсіонерів. Так, аргументували це тим, що у нас бюджет пенсійного фонду 145 мільярдів. Тобто поки що не на часі. Якщо воно буде якось збалансовано, так трошки... Ви ж пам'ятаєте, ми виступаємо послідовно за скасування оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. Поясню чому. За винятком тих, хто отримує понад 10 тисяч гривень сукупного доходу. Чому у нас пенсіонери працюють? За рідкими винятками. Коли люди дуже сильно люблять свою роботу, коли... або ходять по інерції. Більшість пенсіонерів, люди старшого віку, всіх свої болячки, всім хочеться більше часу з дітьми і внуками, якщо дасть Бог є, він провести, всім хочеться відпочити. 90% пенсіонерів працюють, тому що прожити за свою пенсію не можуть. І оподаткування пенсій – це відверте здивництво, відверте знущання над людьми, тому, звичайно, ми категорично проти. До цікаво, Леонід, Полтавська область. Як ви ставитесь до діяльності президента США Лінкольна? Як би він чинив до ситуації на Донбасі? Дуже цікаве питання. Я недавно шукав якусь історичну аналогію до однієї ситуації. Лінкольн все життя програвав одні вибори за другими. І десь там на 12-ті, по-моєму, вибори став президентом навіть. Тобто Лінкольн – це приклад людини незламної, людини хребтової. В Україні для мене може пафос звучати. Ляшко, приклад, тричі програвати вибори, а потім стати нарешті народним депутатом, і ти далі сьогодні має фракцію, думаю, президентом буде.
А будуть передчасні вибори чи ні? Що ймовірніше? Парламентські. Я думаю, не раніше весни. Не раніше весни, але передчасні. Ага, Аня із Дніпра. Коли будуть нараховані гроші у сумі мінімальної зарплати дітям, які втратили годувальника? Теж постійно лунають запитання. Я думаю, що ми доручимо комусь з партійців, чи я, можливо, цим займуся. Я просив би, подаруйте мені оце питання. Та подаруємо усі. Да. Це відверте знущання. Якщо я, до речі, не перший раз чую. Якщо діти втратили тата, а їм не нараховують їх мінімальну зарплату, то це просто знущання. Що дітей голодними лишати? Там зовсім уже в Кабміні на Банковій подуріли і втратили розум. Не можна це. Взагалі, те, що сьогодні робить влада, це соціально-економічний геноцид. Вже можна говорити без перебільшення. Віра Дніпро, почему всі політики красиво і много говорять і нічого не роблять для улучшення життя українського народу? Ну, дивіться, я таке часто чую, це питання, воно ж не стосується. Що всі політики – це хто? Є ті, хто сьогодні керує країною, влада. Я ж маленька людина, порівняно народний депутат. І в нас маленька фракція в парламенті. Маленька, але дуже сильна, дуже солідарна і дуже дружня. І ми завжди маємо одну позицію. У нас 20 людей. Навіть лідер нашої партії – це не Господь Бог і навіть не президент чи прем'єр-міністр. Це питання виключно, як? Чому нічого не робиться, виключно до тих, хто сьогодні керує країною. До Порошенка, до Гройсмана, до Яценюка, як лідера другої партії коаліції. Угу. Просто цікаве запитання. А Віталій з Києва, чи правда, що ви їздите на авто, яке коштує 3 мільйони гривень? Неправда. Я готовий. Я коли написала про це журналістка Світлана Крюкова, запропонував, я за два готовий продати от завтра. Ну, коштує набагато менше, взагалі це орендований автомобіль. Ну, я дуже багато їжджу по райцентрах, по селах. Я купив, у мене товариш недавно, фермерську хорошу машину американську. Я домовився, що там її брати час від часу. Ну, вона не коштує такі, на половину тих грошей не коштує. Це ж відверта провокація видання «Страна.UA». Ну, насправді, моделюємо ситуацію. Навіть якщо у нас вибори, так, дочасні парламентські, відбудуться навесні. Хіба зайдуть туди нові політичні сили? Оце проблема. Дивіться, парламент абсолютно... Навіть якби ухвалили нове виборче законодавство, парламент абсолютно не відповідає зрізу громадської думки. Водночас перевибори можуть зробити ще гірше. Тому що свіжої крові багато в парламенті не буде, водночас зросте присутність п'ятої колони. А в нас сьогодні війна з москалями. А радикальна партія гіпотетично у нас з кимось би об'єдналася у поході там дочасних парламентських виборах? А для чого? У нас двічі більший рейтинг, чим був тоді, коли ми заходили в парламент. І нам політично, до речі, як з цинічної точки зору, перевибори зараз вигідні. Менше з тим, ми не хитаємо ситуацію на перевибори, розуміючи, які це загрози становить для держави. А з іншого боку, якщо буде тривати така ситуація в Україні, зокрема, і в парламенті, і в уряді, тобто нічого не можна буде добитися, так як не вийшло знову ж таки розібратися з тарифами, не вийшло навіть ухвалити питання щодо тимчасової слідчої комісії з офшорів і так далі, можна перераховувати дуже довго. Ці питання гальмуються. Натомість, все ж таки, коли треба провести необхідні важливі рішення, до парламенту приїжджає президент, ухвалюється там судова реформа і так далі, і так далі. Що ви будете робити? Я думаю, що ситуації, дивіться, перевиборів восени парламентських все одно не буде. Сполучені Штати не допустять ситуації там до того, поки до інавгурації президента, я сподіваюся, що таки Хіларі Клінтон буде, не допустять перевиборів в Україні. Після цього, тут казав Степі, побачимося, Україна може бути що завгодно. Я скажу річ на перший погляд дивну, але насправді, якщо вдуматись, дуже логічно. У нас не менша ймовірність дострокових президентських виборів. Якщо уряд не знизить тарифи, може вистрілити вулиця, яка закінчиться перевиборами президентськими під американським впливом. Так, як було в Грузії після першого терміна Саакашвілі, ну ще до кінця терміну. Саакашвілі в тій ситуації, до речі, відбився і з горем пополам виграв другий раз президентські вибори. Порошенко, зрозуміло, вже не має шансів навіть на другий тур. А ми вже маємо передавати слово наступне, на суб'єктивні підсумки дня, але перед тим моє запитання, ото дуже коротко, все ж таки перший раз у нас у цьому форматі. Який девіз по життю? Тільки зараз, щоб не політичний, не є там за народ України, те, щоб у нас все було добре, просто свій людський, як людина. Не зраджувати своїх, не бити в спину. У мене багато якісь принципових речей. Мені подобається, я не пам'ятаю ще, що там, як з'їсти слона по шматочку. Якщо ти ставиш велику задачу, робити її степ-бай-степ, крок за кроком, а не ламатися потрошки, щось виходить. Андрію, тебе свої зраджували? Так. Я дякую.
Андрій Лозовий, народний депутат України, фракція Радикальної партії Олега Ляшка, був гостем великого інтерв'ю. Можна ставитися як завгодно до його радикальних за відповідей, але він завжди говорить те, що думає. Я так само знаю. Дякую тобі, Андрій. Дуже. Дякую, дякую. Дякую. Стоп, ну хвилинку. Ага. Ще дякую дівчатам, нашим журналістам. Дякую. Це Аня Середа, Вікторія Попович, які приймали ваші запитання, фіксували абсолютно їх без купюри, і ми видавали в ефір. Андрій відповідав. Багато сепарів вам пише просто. Я зараз передаю слово на суб'єктивні підсумки дня. Експерти Валентин Бушанський, Валентин Гладких підіб'ють ці підсумки. Я з вами прощаюся до завтра. Побачимося передусім у великому ефірі з 18 до 20. Обговоримо з політиками політичне сьогодення, тому що політичне затишчя, воно абсолютно не означає, що нічого не відбувається. Якраз навпаки. До завтра і солодких вам снів. Добраніч.